Ужгородська історія із антисемітським ухилом. Нагадаю, історія про Арсенія Яценюка та його кидання яйцями. Яйця, труна та зірка Давида. Так, Ужгород зустрів народного депутата та лідера фронту змін Арсенія Яценюка. Одними антисемітськими віршомовками опоненти Яценюка не обмежилися. Ось ця пляма на асфальті ще кілька секунд тому була курячим яйцем. Їх у лідера фронту кинули з добре десяток. Щоправда, не вцілили. Охоронці прикрили парасольками. Яценюк з місця не зрушив і пообіцяв взятися у відповідь на яєчну атаку за інші яйця. Скажімо так, чоловічі тестикули. А за ваші яйця я можу взятися. В Ужгороді Яценюка недолюблюють давно. І особливо мер міста Сергій Ретушняк. Він спершу побив активістку від організації фронту змін і перекинув її на мед. А потім пояснив, просто не любить євреїв. Якби вона так за матір, за вітця, так несамовито захищалася, Бог з ним. Ну, за житка, вибачте, кримінальний елемент єврей Яценюк. Він вирішив, що це вибори сільську раду десь в Ізраїлі. Після цього інтерв'ю проти Ретушняка виступила і єврейська громадськість. У Закарпатській прокуратурі порушили дві кримінальні справи, а в Генеральній навіть призначили лінгвістичну експертизу. Там досліджуватимуть, чи є в прямій мові ужгородського мера елементи антисемітизму. Призначено експертизи. Коли отримуємо результати, будемо рухатися в кримінальній справі далі. Все залежить від висновків, які нам дадуть експерти. 7 вересня 2009 року Олександр Медведько, Генеральний прокурор України. Тетяна Яблонська, координатор Українсько-американського бюро захисту прав людини, переглядає новини. Ті, що стосуються юдофобії, з особливою увагою. Каже, після першого інциденту з Ретушняком минуло майже 2 місяці. З моменту призначення Генпрокуратурою лінгвістичної експертизи місяць. І ніяких зрушень. Як косметичний захід, буде зроблено, щось буде зроблено. Але я не вірю, тому що нашій правоохоронній системі, включно до прокуратури, зараз не до того. І потім я взагалі не вірю в правосуддя, на жаль, в наше українське правосуддя, бо його фактично не існує, воно все зруйноване. Розпалювання міжнаціональної ворожнечі напередодні виборів Яблонська вважає невдалим політтехнологічним прийомом. Каже, загалом українці толерантні. По ментальності українців нема такої ненависті до різних націй. І це знов-таки зумовлено тим, що в кожній родині є різні нації. Про юдофобію напередодні виборів у синагогах говорять із сумом. Найбільше там стурбовані відсутністю чіткої позиції представників влади. То, що намагаються розіграти в Україні на кануні президентських виборів національну, конфесіональну карту, це не може не напрягати кожного громадянина України в незалежності від національності. Это очень обидно, когда человека пытаются обвинять или придумывать, клеветать на него всего лишь навсего по национальному поводу. Не на камеру кажуть, чи не вперше у народного депутата і представника титульної нації є можливість відчути себе євреєм. У найгіршому розумінні цього слова. Наталка Пісня, Олександр Тупик, ТВАЙ.